На фінішну пряму чемпіонату з триатлону добігає киянка Анна Західна. Розповідає, виступала в естафеті на олімпійській дистанції. Мій шматок – це біг 10 кілометрів, пробігла за 46 хвилин. О, це не мій персональний бест, але жарко. Скажу так, траса непроста, плюс погодні умови, але дуже задоволена, мені сподобалось. Готується до нагородження спортсмен із Рівного Дмитро Стецюк. Каже, в минулому році на змаганнях був першим. Я сьогодні фінішував третій в абсолюті, другий в категорії. Задоволений результатом у нас тут, скажімо так, з хлопцями. Такий батл вийшов хороший, боротьба напружена була до фініша, тактична, просто все супер. Подолав за 2 години 9 хвилин, здається, якщо не помиляюся. Третє місце на спринтерській дистанції серед жінок посіла хмельничанка Валентина Машталер. Жінка розповідає, їй 54 і триатлоном вона займається півроку. Свою дистанцію подолала за 1 годину 53 хвилини. Плавання – це вел і біг. Задоволена, вдячна своїм подільським вовкам. Вдячна нашим ЗСУ за те, що я маю можливість тренуватися, досягати своїх особистих і спортивних результатів. Болячки? А що це таке? Я не знаю. Клубний чемпіонат України з триатлону в Хмельницькому проводиться вдруге, розповідає голова обласної федерації з цього виду спорту Володимир Ризак. З його слів, цьогоріч зареєструвалось 92 учасники з клубів триатлону різних міст України. Сьогодні у нас було дві дистанції – це олімпійська дистанція і спринтерська дистанція. Олімпійська дистанція включає в себе плавання 1,5 кілометри, велосипедну гонку 40 кілометрів та забіг на 10 кілометрів. А спринтерська вдвічі менше – 750 метрів плавання, 40 кілометрів. Велосипедна гонка та 5 кілометрів забіг. З його слів, олімпійську дистанцію сьогодні найшвидше подолали за 2 години 7 хвилин, спринтерську – за 1 годину 10 хвилин. На чемпіонаті також проводили збір на FPV-дрони для сил спеціальних операцій, каже Володимир Ризак. Зібрати вдалося 20 тисяч гривень. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.